як правильно здавати в оренду майно, будучи ФОПом на спрощеній системі оподаткування або на загальній системі оподаткування, або як правильно здавати в оренду майно через юридичну особу, розказую у цьому відео. Якщо вам цікаво дізнатися відповідь на це питання, обов'язково додивіться ролик до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам необхідно отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Здавати майно в оренду та сплачувати за це податки офіційно можна чотирма основними способами. Перший варіант – це здавати просто як фізична особа власник майна, здавати внаслідок цього річну декларацію про майновий стан та доходи та сплачувати з отриманого прибутку 18% податку на дохід та 1,5% військовий збір. Також можна здавати в оренду майно як фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування і відповідно платити податки в залежності від обраної групи спрощеної системи оподаткування. Так само можна здавати майно і як фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування, там податки дещо більші, які становлять 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір та 22% ЄСВ. Проте з податку ви можете вирахувати свої витрати і платити податок лише з чистого доходу. Ну і, звичайно, можна здавати в оренду майно від імені юридичної особи, наприклад, внести ваше майно в статутний капітал юридичної особи та здавати це майно в оренду. Про деталі та обмеження здачі майна в оренду поговоримо дещо пізніше, а зараз обговоримо, яке майно можна здавати в оренду. Згідно чинного законодавства, в принципі, чітких заборон здавати якесь майно в оренду немає. Можна здавати автомобілі, спецтехніку, нерухомість. Тварин досить популярно зараз здавати в оренду, наприклад, для вигулу під час карантину. Також можна здавати в оренду техніку або інше обладнання. Проте не можна здати в оренду речі, які є споживчими, наприклад, продукти харчування, або ті речі, які є одноразового вжитку. До речі, звертаю вашу увагу, що якщо ви зареєстровані як ФОП і продаєте своє нерухоме майно, то, власне, дохід від продажу нерухомого майна не можна включити в дохід ФОПа. Відповідно, з цього не можна платити податки як ФОП. До речі, є також і деякі інші доходи, які не можна включати до складу дохода ФОПа. Про це я розказав в окремому відео. Посилання на відео залишу в підкастці, обов'язково перегляньте. Щодо оренди спецтехніки, автомобілів чи обладнання, якихось конкретних обмежень немає. В принципі, це може робити будь-який ФОП чи будь-яка юридична особа в необмеженій кількості. Наприклад, якщо ви здаєте автомобілі в оренду як ФОП, ви це можете робити і на другій групі, і на третій групі. Обмежень по кількості автомобілів, які ви можете здати в оренду, не існує. Проте є максимальний поріг доходу, який ви можете досягнути. Наприклад, на другій групі ви можете мати оборот до 5 мільйонів в рік, а на третій групі ви можете мати оборот до 7 мільйонів в рік. Проте треба врахувати й інші обмеження, які існує на спрощеній системі оподаткування. Зокрема, на другій групі ви можете здавати в оренду лише кінцевому споживачеві цей автомобіль. А от на третій групі ви вже можете здати свій автопарк в оренду і юридичним особам. Зверну особливу увагу, що на першій групі не можна здавати в оренду, в принципі, будь-що. Як і автомобілі, так і нерухомість, на першій групі в оренду здавати заборонено. На другій та на третій групі спрощеної системи оподаткування можна здавати в оренду нерухоме майно. Якщо ми говоримо про земельні ділянки, то максимальна кількість площі земельної ділянки, яку можна здати, це 0,2 гектара. Якщо ми говоримо про житлову нерухомість, то максимальна кількість площі, яку можна здавати від ФОПа, це 100 квадратних метрів. А якщо про комерційну нерухомість, то до 300 квадратних метрів можна здавати як ФОП. Ці обмеження діють тільки на спрощену систему оподаткування, на загальну систему оподаткування ФОПа вони не діють. До речі, всі ці правила про здачу в оренду, вони актуальні як, власне, і для договору оренди, так і для договору суборенди. Зверну також і додаткову увагу на те, що ті підприємці, які здають в оренду майно, зобов'язані здавати звіт 20 ОПП. Цим звітом повідомляється в податкову про майно, яким ви володієте, і відповідно, яке здаєте в оренду. Якщо ви не подали звіт 20 ОПП, то за це встановлений штраф у розмірі 1020 гривень за перше порушення і 2040 гривень за кожне наступне порушення. Давайте трішки більш детальніше вникнемо в обмеження щодо здачі нерухомого майна в
оренду на спрощеній системі оподаткування. Наприклад, ви людина, яка має дві квартири площею по 60 квадратів. Разом у вас 120 квадратів. Якщо ви зареєструєтесь як фізична особа-підприємець, то цю площу ви вже не зможете здавати в оренду, оскільки існує перебільшення, а саме дозволена кількість площі, яка може здаватися в оренду саме житлової, це 100 квадратів. У вас 120 квадратів. В такому випадку ви можете здавати цю нерухомість як фізична особа на загальній системі, або просто фізична особа не підприємець. Розглянемо і інший варіант, який досить часто люди хочуть використовувати, але податківці у своїх консультаціях проти цього варіанту постійно висловлюються. Зокрема, наприклад, ви ФОП здаєте в оренду квартиру, а також здаєте в оренду квартиру як фізична особа. В такому випадку податківці дають роз'яснення, що можна здавати всю орендну площу виключно як фізична особа і чуть-чуть здавати від ФОПа, невелику площу не можна. Також досить часто зустрічаю такі питання, що у моєї дружини є квартира, чи можу я на себе зареєструвати ФОПа і здавати їй квартиру? В даному випадку насправді так зробити можна, але змісту з цього немає. Зараз поясню чому. Вам в дружини потрібно взяти цю квартиру по договорі оренди з правом здачі квартири в суборенду. Відповідно, за те, що ви дружині будете виплачувати кошти за цю оренду, потрібно буде за дружину платити 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір як податковий агент, оскільки ФОП – це податковий агент, і вже кінцевим орендарям здавати цю нерухомість як суборенда. Часто зустрічаю і іншу помилку підприємців. Наприклад, є магазин, якась торгова площа, яка працює на другій групі, і до такого підприємця звертається якась фінансова компанія чи банк з проханням поставити банкомат чи термінал для розрахунків. В більшості всі фінансові компанії і банки – підприємці на загальній системі оподаткування. А от торгові площі в більшості вибирають другу групу. І, власне, варто звернути увагу, що друга група не має права отримувати платежі від загальносистемників за оренду. З самого початку відео ми з вами обговорювали, що в оренду можна здавати як юридична особа або як фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування без обмеження по площах. Там є досить великі податки, але ці податки нівелюються, якщо ви здаєте в оренду досить велику кількість нерухомості, і у вас є, наприклад, ремонти, у вас є адміністративний персонал, який підтримує цю нерухомість, відповідно тоді ви включаєте ці кошти як витрати і не платите з цього податок. Зі своїх витрат не платите податок, мається на увазі. Ці форми, тобто юридична особа або фізична особа-підприємець на загальній системі, насправді досить популярні для здачі нерухомості в оренду. Наприклад, великі супермаркети діють саме як юридичні особи, платники податків на загальній системі оподаткування, до того ж вони ще й платять ПДВ. Сподіваюсь, це відео вам було актуальним і ви змогли собі розібратися із нюансами здачі нерухомого майна в оренду. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, можете звертатися до мене із запитом по контактах, що є на відео. Впевнений, що у вас є багато питань по здачі нерухомого майна в оренду, обов'язково пишіть мені їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Перегляньте інші відео на моєму каналі, побачимось в наступному відео.